сьогоднішнього експерименту – домофони. Ми спробуємо з'ясувати, чи відкриють власники домофонів двері незнайомій людині та чи легко потрапити до під'їзду чужого будинку. Експеримент ми проводили в обідній час, якраз тоді, коли більшість мешканців відсутні, і у злодіїв з'являється більше шансів на крадіжку. Перший під'їзд. Набираємо номер квартири на вмання. Але тут домофон не працює. Другий, третій під'їзд так само. Як потрапити туди – загадка. Нарешті домофон працює. По той бік – голос жінки. На фразу «Відкрийте пошта» відчинили. Смотрите, подрубається? Да, спасибо большое. Вуаля, і двері знову відкриті. Нам трапилися довірливі люди, а ось, наприклад, пенсіонерка Галина розповідає, що ні в якому разі відчиняти нікому не буде, адже зовсім нещодавно з нею трапився неприємний інцидент. Щотчик перевіряємо, ну, звичайно приходять, світ перевіряє. Вдруг виривається такий амбал. Я відкриваю двері, жінка, амбал виривається мимо неї і прямо біжить на те саме. Квартиру. Квартиру. Це могло би бути, що залетів, мені маску одягнув і все, якщо я одна. Тепер тільки якщо хто-небудь удома, Галина відчинить двері. Ну а ми пробуємо потрапити в інший під'їзд. Безвідмовно діяли і фрази «відкрити міськгаз», «відкрити обленерго». Цікава тенденція, що двері відчиняють, можливо, тому, що чують жіночий голос. Зараз я попрошу свого оператора допомогти мені і представитися, що він з обленерго. Чи відкриють під'їзд чоловіку? Дізнаємось зараз. Так. Да. Здравствуйте, обленерго, відкрийте, будь ласка. Дякую. Здравствуйте, обленерго, відкрийте, будь ласка. Ну, з обленерго все зрозуміло. А якщо чоловічий голос буде поштарем, зараз з'ясуємо. Хто? Добрий день, відкрийте, будь ласка, це Укрпошта. Що я вам повинна відповісти, Укрпошта? Відкройте під'їзд, будь ласка. Да ми просто листовки розлепочтовуємо. Рекламу? Рекламу? Да, роздача реклами. Рекламу не надо, это мусор. Я вам сразу говорю. І газети, газети, вечірні вести. Вечірні вести, будь ласка. Спасибо. Що не зробиш заради вечірніх вістей? Хотілося порівняти, кому більше відкриють двері або навпаки відмовлять – чоловікові або дівчині. Як виявилося, стать особливої ролі не зіграла. А ця жінка виявилась дуже уважною. Побачила, що ми ходимо по під'їздах і довго вичікуємо, поки хтось відкриє. Простеживши за нашими діями, вона все-таки зважилася поцікавитися, чим ми займаємося. Слышу, двери закрылись, потому что я уже собралась выходить. Потом слышу, опять открываются, слышу, опять. Думаю, раз вы сказали обленерго, какой может быть обленерго? Вот я и вышла посмотреть. И додає, что в їхньому під'їзді діє закон пильности. Слышишь, ага, где-то кто-то зашел, где-то кто-то ходит. И все равно какой-то даже сосед, он все равно тоже на уже, нету такого, как раньше было, свободы. Заходили, разговаривали, все равно. Где-то если зашел даже какому-то соседу, если звонят сразу по всем звонкам, то как-то открываются двери, на у нас все равно є якесь настороження. Як то кажуть, найкращі сторожі – це бабусі. Зараз ми з ними поспілкуємось, чи відчиняють вони під'їзд, чи легко потрапити, чи ні. Скажіть, відкриваєте ли ви домофон людям, незнайомим? От кажуть, що почта. Ні, не відкриваємо. Чому? Незнайомо. Почта має свій ключ у нас. Виявилося, всі поштарі мають свої ключі. Чому ж тоді нам відчиняли? А як щодо лікарів? А ми вже їх знаємо, врача знаємо, от врача ми відкриваємо, тому що ми знаємо свого лікарського врача вже по голосу. Отож, поштарів, лікарів та контролерів мешканці будинку добре знають. Свою Леночку ми знаємо по голосу вже, вона у нас вже давно працює, почтальон, і у неї є ключ. Дзвоніть, тетя Галя, а мене не беспокойте, я віддихаю. Ну, это мало ли что. Да, а, Миколаев? Да. Не да. Надо, меня не фотографируют. Да, не фотографируют, он я меня. Я старая бабка, не надо меня фотографировать. Он меня красивый. Она не дает. У ней денег нет. Да, да. Труд не бывает. Трутень, да. Трутень самый настоящий. Еще и всех обзывает, все плохие, одна на хорошую. Угу. Я переживаю. Но дело в том, что вот я же вам говорю.
За час проведення експерименту ми з колегами обійшли 11 під'їздів і практично в кожен потрапили без перешкод. За виключенням тих, де не працює домофон або мешканців немає вдома. Парадоксально, що люди платять гроші за свою небезпеку, але так халатно відносяться до неї.